Вулиця Каліброва – місце, яке запорізькі водії прозвали багатостраждальним. Адже, аби подолати цю ділянку дороги, ніяких нервів та часу не вистачить. Та по цій дорозі, ну як, ну, щоб вам не соврати, ну, неділю 3-4 рази, це точно. Тому що треба на трасу їхати по цій дорозі. Все время тут дорога була така розбита, ніколи тут хорошої дороги не було, скільки себе я пам'ятаю. Востаннє середній ремонт тут проводили ще у 2005 році. За цей час потік транспорту і його габарити збільшились. Адже ця дорога – єдиний спосіб дістатися до траси Харків-Сімферополь. Посмотрите, какой транспорт здесь ходит. Здесь более 1000 единиц техники проходит за сутки. Ну и представьте себе машины, которые весят 60 тонн, 80 тонн. Не рассчитана дорога на такую грузоподъемность и на такую интенсивность. Втім, це не єдиний фактор, який впливає на стан дороги. По истечению 5 лет после среднего ремонта начался ямочный ремонт. И с каждым годом он все больше и больше дорога разрушается. Тут и важно то, что это, в принципе, дамба, что тут проходит вода, тут совсем влажность повышенная. Вже шостий день на об'єкті працює бригада КП «ЕЛОАЖ». За цей час встигли провести усі підготовчі роботи. Сьогодні тут задіяно 17 працівників та 11 одиниць техніки. Вулицю Каліброву ми вже не перший рік робимо. Сьогоднішня задача – це устелити асфальтобетонні смеси більше 300 тонн. Здесь виконується три види робіт сьогодні. Це підготовка основання гидромолотами там, где нужно вырубить и убрать старый асфальтобетон. Делается выравнивающий слой и следом делается уже верхний слой асфальтобетона. Загальна площа, на якій зроблять середній ремонт – 6 тисяч квадратних метрів. Завершити його планують уже до кінця цього тижня. Потім 2 дні підуть на проведення ямкового ремонту на іншій ділянці дороги по цій вулиці. Середній ремонт робиться тільки на цьому участку, тільки на цьому, который был очень сильно разрушен. Работаем с асфальтобетоном тип А, то есть щебеночный асфальтобетон, тот, который нужен для такой дороги. Катерина Даньшина, Анастасія Остапенко, Павло Полушко, ТВ5.